Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль зустрівся з президентом Федеративної Республіки Німеччина Франком Вальтером Штайнмайером. Головною темою розмови був захист українського неба, аби убезпечити якнайбільше людей від російського терору. Також Шмигаль подякував Німеччині за підготовку зимового пакету допомоги у розмірі 1 мільярда 400 мільйонів євро, про який оголосив канцлер Олаф Шольц. Обговорили також спільний розвиток оборонних індустрій та реалізацію формули миру президента Володимира Зеленського.